Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть зустрітися 1 вересня у Варшаві. Про це повідомив радник президента США з питань нацбезпеки Джон Болтон. Він перебуває з візитом у Києві і сьогодні має заплановані переговори з главою української держави. Напередодні Болтон зазначив, що заходи, присвячені річниці початку Другої світової війни, що їх проводитимуть у Польщі, можуть стати, цитую, «хорошим часом для зустрічі двох лідерів».